У Харкові нині рятують 16-річного підлітка з Луганщини. У новорічну ніч Єгор Чернецький витягнув свого дідуся з пожежі, але сам дуже постраждав, дістав важкі опіки тіла. Хлопчик уже 9-й день в реанімації. Щодня родина витрачає чималі гроші на лікування, тож ми з вами можемо разом допомогти юному герою. Усі подробиці в репортажі Тетяни Доцяк. 16-річний Єгор уже 9-й день у реанімації. Стан стабільно важкий. Лікарі не роблять жодних прогнозів. Та хлопчик має сили посміхатися, коли згадує, як ціною власного здоров'я врятував життя своєму дідусеві. З ним удвох святкували Новий рік у приватному будинку в станиці Луганській. Мами вдома не було. Раптом побачив, як палає кімната. Там саме був його дідусь. Вогонь спалахнув через несправність дров'яного. Увидів, услышав, що щось тріщить, відкрив двері, а там вже горить повністю веранда. І він почав дідушку в зал, щоб перетягнути. Перетягнув дідушку в зал, потім вибив окна в залі і почали звати на допомогу. Випригнув, обжег руки сильно і пішов через вогонь витягувати дідушку. 67-річний дідусь без ноги і не може сам пересуватися. Хлопчик перетягнув його в кімнату, куди вогонь ще не дійшов, і намагався витягнути його через вікно, доки сам не знепритомнів. На щастя, саме прибули рятувальники. Дідуся з онуком доправили до лікарні. У пенсіонера отруєння чадом, опіки спини, рук і голови. Його стан лікарі називають задовільним. А от у Єгора 60% тіла обпечені. Лікарі готують його до операції. Він потребує довгого лікування, на теперішній час це консервативне лікування, прооперативне лікування, мабуть, на наступному тижні. Спочатку юнака рятували Лисичанську. У Харкові Єгор із 3 січня. І хоча значною кількістю медикаментів забезпечила лікарня, щодня родині на медпрепарати доводиться витрачати чималу суму. Ось цей чоловік, ветеран АТО, звільняв Луганщину від ворога. Відгукнувся одразу, щойно почув, що хлопчику з Луганщини терміново потрібна допомога. Ну, я сьогодні привез лікарство. Яка сума у мене була, я потратив, я змог цю суму і все. А далі буду искать волонтерів. Я в лицо його не видел, но когда-нибудь, я считаю, на огненних дорогах, може бути, моїх дітей хто-нибудь теж так спасе. Попереду в Єгора кілька важких операцій з пересадки шкіри і тривала реабілітація. Мама працює прибиральницею, грошей у родини немає. Допомогти маленькому рятівнику може кожен. Сам він не здається. Щойно стане на ноги, разом із мамою та дідусем відновлюватиме будинок, який ущент згорів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти», ICTV.